Пирятинщина презентувала нову книгу землячки Ольги Гурби «А що скажуть люди?». Це роман про велике кохання у роки Другої світової війни на основі реальних подій. Про 14-ту книгу у добірку пирятинської письменниці більше розкаже Валентина Орлата. У центрі громадського діалогу в місті Пирятин відбулась презентація нової книги нашої пирятинської письменниці Ольги Гурби. На заході зібрались два покоління з різним світобаченням та мисленням, але новий роман письменниці привернув увагу всіх. Мені цей захід дуже сподобався, так як я дуже рада, що в нашому місті Пирятині є такі люди, як Ольга Гурба, які пишуть такі правдиві і в наш час дуже гарні історії. Я хочу прочитати цю книгу, тому що мені здається, що вона дуже цікава. Сьогодні ми прийшли в центр громадського діалогу, де представляють нову книжку Ольги Груби «А що скажуть люди?». На такому заході, коли представляють книгу, я вперше. Дуже цікаво дізнатися, що це за письменниця і які раніше в неї були книжки. Можливо, навіть я прочитаю цю книгу, тому що назва така заманчива, так сказати. Роман «А що скажуть люди?» вже 14-й у колекції поетеси. Головні герої цього роману – це молодь, яка прагне щастя в особистому житті. Події розгортаються під час Другої світової війни. Я хочу сказати, що коли іноді говорять, ой, молодь зараз пішла, то я починаю злитися просто. Бо я знаю, що наша молодь прекрасна. І мені схотілося написати про долю наших молодих людей, нашу молодість, коли ми були молодими, і що спонукало нас бути добрими, розумними і іноді робити помилки. Молодь середнього віку і молодь сучасників, яка дуже патріотична, любить свій рідний край, любить свою рідну землю і готова захистити свого друга, якщо він у біді. Так, наприклад, молодий Максик кидається захищати в парку свою дівчину, на яку напали бандити, і отримує тут поранення, але навіть поранений переслідує їх, рятуючи своє кохання. Значить, наша молодь теж дуже прекрасна, і поки наша молодь буде така гарна, значить, у нас прекрасне майбутнє буде. На презентацію роману були запрошені письменники Пирятинщини, молодь та постійні відвідувачі Пирятинської бібліотеки. Також запросили тих, хто долучився до видавництва роману, голову Пирятинської районної ради, місцевого поета Сергія Пазюка та депутата обласної ради Андрія Сімонова. Знаєте, друзі, от сьогодні я тут, щоб, в принципі, подякувати Ольги Васильівні. Ольга Васильівна, дякую за вашу творчість, за те, що ви от нас така землячка. І повірте мені, що там вашої творчості, от скажу відкрито, і поезії, і проти, і прози вистачило там на 10 членів спілки письменників. Це 100%! Ви знаєте, писати так, як ви пишете, глибоко і змістовно, це не кожному дано. І дорости до романів – це також. Адже роман, що таке роман? Роман – це декілька сюжетних ліній, це долі людські, це людські почуття. І от так змістовно, майстерно це все описати – це дійсно потрібно великий талант. Від усієї районної ради, від депутатського корпусу. Велике вам спасибі, здоров'ячко, творіть! Радуйте нас новими творами і так тримати, Ольга Васильівна. На заході лунали народні пісні. Учні міської школи декламували вірші. На сам кінець прихильники творчості Ольги Гурби привітали письменницю з поповненням творчого доробку.